Він – народний артист, легенда української хореографії, найдосвідченіший суддя танців зірками. Він пережив голод, війну та репресії, але зумів підкорити сцену і досягнути визнання. Григорій Чапкіс народився у 30-му році минулого століття в Румунії. Змалечку любив гуляти. Саме там, на вулиці, навчився водити хороводи. Натомість танцювати професійно Григорій починає після Другої світової. Гастролі, концерти, робота в ансамблі зі знаменитим танцівником Павлом Вірським. Разом вони об'їздили понад 70 країн світу. Популярність стрімко пішла вгору, коли Григорію Чапкісу було 76. Саме в цьому віці він вперше сів у суддівське крісло шоу «Танці з зірками». Десятки справ, репетиції та публічні заходи. Він створив власну хореографічну школу та викладав в університеті культури. Його енергійність і запал надихали і вражали мільйонів. Його не раз запитували, який його еліксир молодості. І якось Чапкіс зізнався, залишатися у формі йому допомагає постійний рух і жінки. Григорій навіть підрахував, казав, що змінював жінок кожні 25 років. А на 91-му році життя маестро шокував усю країну несподіваною заявою. Я женився в цьому році. Вот она, начинается второе 90-летие. Чапкіс закохався та одружився вчетверте. Його обраницею стала таємнича незнайомка Міла, молодша за нього на 52 роки. Проте останні кілька місяців стан Григорія Чапкіса значно погіршився. На початку лютого артиста поклали в реанімацію. Він повідомив, що йому скувало спину та ноги, важко дихати. В інстаграмі син хореографа Грег попросив молитися за життя зіркового батька і повідомив, що батько почувається погано. 13 червня на 92-му році життя Григорія Миколаєвича Чапкіса не стало. Він покинув цей світ, але залишив для нас настанову. Бігайте, пригайте, скачіть, ползіть, но живіть повноцінне життя! Друзі, унікальна людина був Григорій Чапкіс. Зовсім з ним не вяжеться якийсь мінор або журба чи сум. Він був таке, знаєте, втілення радості, радості від життя, радості від руху. Людина, яка раділа життю, і навіть зараз, коли я про нього говорю в минулому часі, і ми сьогодні з ним прощаємося, мені все одно при згадуванні про Григорія Чапкіса хочеться посміхатися. Знаєте, таке відчуття, що ми начебто не прощаємося, ми просто згадуємо якісь яскраві моменти його життя, в яких він продовжує для нас жити. І завжди палаючі очі. От на паркеті особливо, поза межами паркету, може не так, але я завжди намагався навчитися цього, бо я там втричі молодший, але в мене так не виходило. Ну, треба вчитися. Будемо ж передивлятися відео з Григорієм Чапкісом і будемо в нього вчитися, бо це дійсно мистецтво і в кадрі, і поза кадром завжди горіти і випромінювати якесь світло і внутрішній оцей вогонь вітальний. Так, Влад, до речі, розказував, що на прощання з Григорієм Чапкісом зібралося дуже багато людей і майже весь Київ. І серед них був президент України Володимир Зеленський. Він приїхав на прощання із великим хореографом до Національної філармонії України. Президент поклав квіти і підійшов до рідних маестро. Церемонія поховання великого танцівника Григорія Чапкіса проходить просто у ці хвилини на Байковому кладовищі Києва. Хто з відомих людей прийшов попрощатися з хореографом? Запитаємо у журналістки «Твого дня» Ірини Луцак. Вона вже на зв'язку з нами. Іро, привіт! Як багато людей прийшли попрощатися з танцівником? Кого зірок ти вже зустріла? Вітаю, студія. Так, ми зараз на Байковому кладовищі. І тут нещодавно буквально розпочалася церемонія поховання. Щойно закінчувалося відспівування. На місце з'їхалося багато людей. Я би сказала, що вони постійно, поступово-поступово під'їжджають. Буквально щохвилини, поки тут стоїмо, під'їжджають машини. Зараз тут присутня декілька десятків людей поки що. Ймовірно, через те, що робочий день все-таки. Ми знаємо, що більше людей з'їхалося до церемонії поминання, до національного
Національної філармонії. Вона там мала закінчитися о 13-й, але, ймовірно, затрималося все через те. Буквально нещодавно почали сюди під'їжджати усі родичі, колеги, друзі померлого Григорія Чапкіса. Ну, скажу вам, що атмосфера тут така тяжка, я би сказала, гнітюча, тому що родичі дійсно оплакують померлого, зносять оберемки квітів, моляться, ставлять свічки. Бачимо, попрошу показати, тут звели такий намет, шатро під ним. От зараз люди прощаються із загиблим. У нас також поряд з нами зараз перебуває от співачка Камалія. Камалія, доброго дня. Добрий Скажіть, можете сказати, що вам найбільше запам'яталося, які моменти із Григорієм Миколаєвичем? Дуже багато цих моментів було, тому що ми знайомі около 20 років, а то й більше. Більше. Время так летить, швидко. Я пыталась сейчас посчитать, сколько же мы на самом деле знакомы. Больше 20 лет. А, как я, наверное, в шоу-бизнес зашла, так вот я и познакомилась с Григорием. А, никогда его не называли по отчеству, он всегда был Григорий для всех поколений. Он объединил несколько поколений, он был учителем для всех, наставником. А, с него молодежь брала пример, какими нужно быть трудолюбивыми, какими нужно быть светящимися, радостными, дарить людям эту тепло, энергетику, радость. Он, конечно, я очень помню, когда я только вышла замуж, и мы с Захуром готовились на венский бал, и как мы брали уроки. Это было очень здорово. Дякую вам. Да, это первое такое. Ну, на танцах со звездами вот тоже очень много мы общались. Ну, он супер. И вот буквально недавно, у него на дне рождения, на юбилее мы зажигали. Вот у Наташи Могилевской совершенно вот несколько месяцев тому назад мы плясали с ним вместе. Он давал нам мастер-класс, мы за ним не успевали просто даже движение повторять. Это была зажигалка, это человек, великий человек. Ну, з нами була відома співачка Камалія. Бачимо, що тут друзі, колеги по цеху, всі згадують про Григорія Чапкіса з посмішкою, всі проведжають його останній путь, віддають шану із надзвичайною повагою та посмішкою. На цьому, мабуть, все. Студія, передаю вам слово. Це була журналістка «Твого дня» Ірина Луцак. Ірино, вдячні тобі. Знаєш, ну, усмішка на обличчях, коли хтось каже Григорій Чапкіс, вона дійсно з'являється сама по собі. Так, церемонія прощання проходила в Національній філармонії, і окрім того, що можна було просто покласти квіти, попрощатися з маестро, збоку стояла окрема черга з людей. Я теж її відстояв, і виявляється, що прямо там, у великій книзі, всі писали спогади про Григорія Миколаєвича, і буде видана книга із цих спогадів, свіжих, і я сподіваюся, позитивних. А от скажи, Владику, я не була близько знайома з маестро. Я лише один раз спілкувалася з ним по телефону. Він хотів передати запрошення на день народження. Він мав святкувати 90 років. І мене тоді вразив, я вже розказувала на початку програми, вразило, наскільки живо він розмовляє, наскільки він, знаєш, дуже-дуже енергійний. І навіть не знаючи мене особливо, він умудрився зі мною по телефону пококетувати. І от, власне, дивися, мені здається, що танці – це не завжди про техніку, да? Це дуже часто про якусь живу душу і от про цю хімію, яка в тебе просто живе і виробляється, знаєш, в промислових масштабах. Про жагу, про пристрасть, про ставлення до жінок, до партнерок своїх. Коли Григорій Миколаївич мене запрошував на 90-річчя минулого року, і ми тоді відпочивали в Америці, але я все ж таки, я побачив пропущений виклик, перетелефонував йому, я відчував, що це має бути щось важливе. І він сказав, приходь до мене на 90-річчя, потім зробив паузу, але я тобі передам два квитки. І знову через паузу можеш взяти дружину, і знову через паузу можеш не свою, я перевіряти не буду. Слухайте, в тому то й справа, є закон збереження енергії, і така енергія не може просто так зникнути. Зірковий суддя танців зірками пішов, але його справу продовжать інші майстри хореографії. Відразу після короткої паузи в нашу студію завітає Олена Шоптенко і розповість про новий сезон
танців з зірками.